Всім привіт! Мене звуть Аня, і ви на моєму YouTube-каналі Artenia DIY. Сьогодні я буду шити баф, багатофункціональний головний убір, призначений для захисту від сонця, вітру, холоду, пилу та пролітаючих горобців. Назва головного убору походить від найменування американської компанії BAF, яка представила для світу цей продукт першою у 1992 році. Сьогодні бафами називають ціле сімейство головних уборів. Це піратки, косинки, бандани та інше. Перші – це еластичні безшовні шарфи, які нагадують собою відрізаний рукав светра. Та другий – шарф з капюшоном. Крім того, бафи розділяють на таких дві категорії, як виготовлені з синтетичних матеріалів та ті, що виготовлені з натуральних матеріалів. Ну а різноманітність забарвлення бафів просто вражає. Тут, як говориться, від кольору до вибору. А тепер перейду до суті. Ось так виглядає баф, який придбав собі мій чоловік для велопокатеньок. Це безшовний шарф. Ну, насправді він умовно безшовний. Так як тут видний момент спайки. А нещодавно мій чоловік придбав собі ось такий теплий баф, в якому явно видно оверлочний шов. І саме цей момент надихнув мене на думку, а чому б не пошити баф самій? Тим паче, що в бафів є ось такі необроблені зрізи, дивлячись на які, чесно кажучи, мені хочеться просто взяти і обробити цей шов або на розпошивалці, або хоча б пройтись оверлоком. Плюс ось такий необроблений шов пускає стрілочки з часом від носіння. До речі, а що ви думаєте на рахунок необробленого зрізу бафа? Пишіть свої відповіді в коментарях. Ну і так, як я прийняла замовлення на пошив бафа від свого чоловіка, ми замовили для експериментів ось такі тканинки, щоб визначитися, які підійдуть найкраще. Отже, ось це масло таке яскраве, кольорове, тканина, яка тягнеться і в поперек, і вздовж волокон, у будь-якому напрямку. Вона чудово підійде для бафа, вже видно, але на літню пору року не на холодну. Ця тканина така яскравенька. Дайвінг теж чудово тягнеться. Ось, для бафа підійде. Саме з неї я сьогодні буду шити. І ще замовила ось таку тканинку. Це джерсі. Трохи тягнеться, але недостатньо для такого бафа, як у вигляді простого шарфа. Вона не підійде, хіба що спробувати пошити з капюшоном. Або мені на сукню. Отже, приступимо до розкрою. Тут я вже підготувала тканинку, склала. І так, для дорослого бафа відміряємо в довжину. Так, тут треба зрівняти буде. Так, 45 сантиметрів. В довжину і в ширину 50. Оскільки тканинка складена в половину, відміряємо 25 сантиметрів. Ось такий прямокутничок.
Також зараз буду кроїти дитячий баф. Для дитячого бафа я беру 40 см у висоту. І в ширину 45. Отже, беремо 22,5. Так як тканинка складена вдвоє. Все гарненько відміряємо. І вирізаємо. Тепер прошиваємо. Ось так. Наш шовчик готовий. І так, тепер підгинаємо цей шовчик на 2,5 сантиметри і фіксуємо такими прищепочками. Ну, в принципі, можна фіксувати і булавочками, але один важливий момент – булавочки мають бути гострі, якісні, для того, щоб не робили затяжки на тканині. А тепер прошиємо на розпошивалці. Ниточки з вивороту зав'язуємо, щоб вже точно нічого не розпустилось. І виріб готовий. Ось так виглядають мої бафи. Всі шовчики рівненькі, акуратні і, головне, еластичні. Ось так бафи одягаються. І з розмірами бафів самих я розібралася, в принципі. Залишилося поекспериментувати з тканинами, щоб визначитися, які з них підходять найкраще. Ну, а для тестування самих бафів у мене є свій піддослідний зайчик. А щоб не пропустити наступне відео, де я продемонструю ліжечка дерев'яні, які зробив мій чоловік, і посільну білизну, яку я для них пошила, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд!